Врятуємо життя разом. Для лікарні «Охматдит» завдяки клієнтам «Приватбанку» вдалося придбати новий апарат штучного дихання. Сьогодні благодійником стати доволі легко. Будь-хто з пересічних мешканців може через програму «Благо.UA» на «Приват24», в банкоматі, терміналі пожертвувати ту суму, яку вважає за необхідне. Направду, сьогодні хочу всіх нас сказати велике спасибі, схилити голову перед нашими клієнтами за їхню небайдужість та бажання допомогти. Щоб купити реанімаційне обладнання, назбирали 555 тисяч гривень. У нас є декілька напрямків, за якими на даний момент працюємо. Перший напрямок – це допомога тяжкохворим дітям. Власне, за цією програмою була надана допомога для Охматдиту. Потребу лікарні виявили наші друзі – це постійні волонтери лікарні Охматдит, представники фонду «Крила надії». Тепер у реанімації Охматдиту є вже 4 сучасних апарати штучного дихання, ще 2 на ремонті, а от 3 доведеться купувати згодом. Найкраще є, коли є от 9 ліжок, 9 адекватних апаратів штучної вентиляції. Ми поки що того не маємо, але ми до цього йдемо. І це є дуже-дуже гарно, що люди звертають увагу на такі проблеми, що люди розуміють потреби, які насправді існують, і що воно завершиться таким прекрасним результатом. Допомогти Охматдиту «Приватбанк» узявся ще й з ремонтом службових приміщень. Загалом же ж різним лікарням України за цей рік банк надав допомоги на 8 мільйонів гривень.